ну, в том числе и альтернативной энергетикой. Вот. Я, кроме того, я являюсь руководителем регионального представительства ICC Украины Приморской области. Ну и, естественно, меня объявили как депутат городского совета, секретарь бюджетной комиссии. Все, спасибо. Константин Дегтяренко, я являюсь владельцем группы компании машиностроительного комплекса производства торговли, одновременно главой представительства Национального комитета ССИ Украины в Харьковской области. И параллельно, так как я последние несколько лет живу 50 на 50 в Израиле и в Украине, то на сегодняшний день согласовано, возможно, создадим представительство Национального комитета Украины ССИ Украины в Тель-Авиве. Поэтому создаем такой бизнес-мостик. Ще раз добрий вечір всім. Мене звати Ярослав, прізвище моє Колодій. Я є співзасновником групи компаній German Auto Turco Auto, які представляють 13 брендів в Тернопільській області. І сьогодні я разом з дружиною Вікторією представляю бренд Коза Тереза. Я відповідальний за продаж за кордоном. І якщо вам цікаво, я можу показати хвилину секретного відео, як ми робимо це. Ми на столах розставили сьогодні 5 сувенірів від Кози Дерези. Це сувеніри, які попали вперше за всю історію Незалежної України на Christmas World 2018 року в трендзону, яка називається Vivid Heritage. Це яскравий спадок або яскрава спадщина. Воно так дуже співзвучно з Тараса-проєктом. І 5 сувенірів, ті, які були вибрані в цій трендзоні, це ті тренди 18-го і 19-го року, які будуть популярними в світі з точки зору журі, спеціально італійська компанія відібрана, яка визначила тренди, які будуть в 18-19 році. Якщо дозволите, то я хвилину покажу відео. Ми фактично зробили відео. We love the Коза Тереза. This is awesome. We love the stories and we love the people that tell them. Як ми робимо цю продукцію, і там є похвилені секретні відео.
Прокозудризу. Дякую. Доброго вечора. Перш за все хочу подякувати своєму другу, колезі, пану Тарасу за запрошення. І вже поспілкувавшись в такому колі, можна сказати, що ви недарма сюди приїхали, тому що комунікативна площадка надзвичайно важлива, цінна. Ну і люди з таким досвідом є чим поділитися в своєму житті. Я, як людина, пройшла шлях від фізкультурного працівника, спортсмена професійно до президента футбольного клубу «Нива Вінниця» на Кубку Кубків. Ми грали, команда «Нива Вінниця», бізнес, державна служба, місцеве самоврядування, народний депутат, бізнес, знову ж, голова обласної ради в Вінниці. І де б я не працював, на якій посаді, я завжди приділяв увагу розбудові громадянського суспільства, підвищення активності, особливо молоді, людей, бути небайдужим до тих процесів, які відбуваються чи то на виробництві, чи в територіальній громаді, ну і в цілому Україні. Тому що для мене пріоритет в моєму житті – це побудова ефективної моделі влади з європейськими цінностями, соціальними стандартами. Ну і концепція реформування регіональної влади, місцевого самоврядування – це моя концепція і нашої команди Вінницької. На жаль, ми сьогодні можемо сказати, що не довели це до логічного завершення. Наша модель влади не відповідає європейській хартії місцевого самоврядування. Я є сьогодні голова Міжнародного товариства «Україна, Польща, Німеччина» і «Єврорегіон Дністер». Це ті структури, які вважаю сьогодні одними з самих ефективних в питаннях євроінтеграції. Ми проводимо саму різноманітну роботу в грантовій діяльності. У нас партнери по всій Європі, особливо це шведи, поляки, чехи, словаки, угорці, французи, німці, румуни. І пріоритетом це все-таки є просвітницька робота. Тарас вже сказав про те, що ми певну кількість грантів виграли. І самі головні, це знову ж таки в нашій діяльності, це реформування місцевого самоврядування. Ми за рахунок коштів Вишеградської четвірки реалізували такі проекти, як створення Академії спроможності територіальної громади, стратегія розвитку територіальних громад, стратегія поводження з твердими побутовими відходами. Сьогодні ми створюємо в проєкті європейському створюємо міжнародний агрокластер. Це об'єднання сільхозвиробників, малий і середній бізнес і велика просвітницька робота, започаткування бізнесу і виготовлення продукції, як собівартість якої мусить бути низька, а прибуток високий.